Доброго ранку, друзі. Сьогодні 17 жовтня. Київ вперше був атакований дронами камікадзе. Ми працюємо на місці. Наразі сидимо біля стіни, оскільки немає найближчого укриття, бо знову почалася автоматна черга і довелося тимчасово припинити роботу. Буквально 3 хвилини тому пролунав величезний вибух. Ми намагаємося перебувати в укриттях. Власне, коли хтось говорить команди повітря, то треба терміново бігти і ховатися. Давай лети, пацани, ховай, льох. Ваня, ховайся, блін! Стоїмо більше качкою, тому що летять і можуть і сюди попасти. Журналістів теж відвигаємо туди. Амбал де? Они тут когда летали? А на определенный момент летели. Он лоб видишь. Сьогодні прокинулися, що бачили? Прокинулися о 6:30 разом з тривогою. А пішли у сховище чи вирішили залишитися в будинку? Я насправді вже якраз збиралася йти вдягатися, як мінімум піти за дві стіни, а потім і спускатися, але я не встигла. Якраз почались вибухи. А наскільки близько від вас були вибухи? Не можу сказати, тільки по диму можу сказати, що було дуже чутно, і я дим прямо відразу побачила. А вікна в квартирі залишились цілими? Так, у всьому будинку, наскільки я розумію, вікна цілі. В мене вікна, вони десь 90 градусів від місця, в яке стріляли. Як ви себе нині відчуваєте? То просто ненавиджу русню. І Іран. Все. Звідки ви чули? А зараз секунду. От наш будинок. Ну це ж такий будинок зруйнували, оце за цією висоткою. Точно такий будинок. Оце старовинний теж. Ну в той понеділок іще більш-менш, а цей понеділок був дуже страшнючий.
тому що страшнючі вибухи були, і починались вони з 7-го, повітряна тривога ще гуділа, а вже вибухи були, вже пішли вибухи, понімаєте? Ну, ми всі спустились в підвал, ми там оборудували собі, тому що в нас тут товщина стін дуже велика, товщина стін от этих, і ми спустились в підвал. Ну, що вам сказати, все труситься внутрі. Можете представити, дожити до 70 років і оце в 21 столітті, оце отакого переживати. Це просто жах, просто жах. Я вже за себе не говорю, я говорю за дітей і за внуків, що яке будуще у них і що в них, і що їх жде. Це я навіть не знаю, які мозги треба мати, щоб розв'язати отаку війну. Просто ні в які рамки от це не лізе, і ну я не знаю, розумієте? У нас у кожного тривожна сумка стоїть возле порога. Там водичка, там документи, там от це все. Ми беремо цю сумку і біжемо в підвал. А що нам іще робити? Все. Ну, таблетки там якісь, от ці все. Ну, таке. Ну, тривожна сумка стоїть возле самого от цього входу в квартиру. Чи не плануєте ви виїжджати з Києва після? Ні. У мене сестра в Германії, рідна сестра. Вона приглашала ще тільки 25 лютого, як та 24-го. Ну, і мої діти, і брат з сім'єю, і ми повністю відказались. Я на своїй землі, я в своєму домі, я не хочу нікуди їхати, понімаєте? Це моя країна і моя земля, і мої діти точно так розсуждають. Якщо мій внук в 3 годика, ну зараз йому 13, і він сказав, бабушка, я ж українець, так як можна виїжджати зі своєї країни? А це влучення дрону з іншого ракурсу? Бачимо зруйновані валами будинок. Ви працюєте неподалік місця, де сьогодні прийшлося? Ось тут, за цим домом. Неподалік вокзалу? Так. Да. О котрі ви сьогодні прийшли на роботу? Ось 7 ранку. Чи чутно вам було вибухи? Перший вибух я почув, ще як їхав на роботу, я на Лук'яновці тут проживаю. А потім тролейбуси остановилися, я йшов пішки, і біля України, там супермаркету, я побачив перший дрон. Ми з людьми забігли, я їм крикнув в підземний переход, а потім другий дрон, і чув всі 3 вибухи. А який звук видають іранські дрони? Схожі на що? Схоже на мотоцикл, але це так кажуть. Ну, от я бачив, прям, як вони пролітали надо мною над головою, ну я не чув прям цього це дерчання. Вони просто летять, їх видно, вони медленно летять, але прям сильно так не дерчали вони. Чи було вам страшно ніякого? Звісно, звичайно. Чи не плануєте виїжджати з Києва після? Ні, звичайно ні. Ми не боїмося. Слава Україні. Так, журналістів нарешті допустили до безпосереднє місце влучання. Як ми бачимо, вже безпосередньо на місці внаслідок атаки іранських дронів обвалилася частина історичного 4-поверхового будинку. Обвалилося, наскільки я розумію, два прильоти. Завалилося з 2-го по 4-й поверхи. Засипався дах, розсипались перекриття. Рятувальники наразі намагаються дістати людей з-під завалів. Коли рятувальники працювали саме на цьому об'єкті, сталися повторні прильоти і постраждав цей житловий будинок. На даний момент 19 людей ми врятували з цього будинку. Одна людина загинула. Зараз тіло другої людини вже знайшли. Я так думаю, що зараз буду спускати. Тобто і попередня ще одна людина може перебувати під завалами. Журналістів вже просять покинути зону обстрілу, тому запишу таке підсумкове відео, щоб окреслити всю картинку. Отож, перший удар прийшовся на інфраструктурний об'єкт, що розташований в Шевченківському районі. Коли на нього приїхали рятувальники і почали працювати, відбувся другий приліт уже в житловий будинок, який засипався. Ось ці там, де з 2-го по 4-й поверх
і над яким працюють рятувальники. Розбір завалів продовжується. Ось щойно ми послухали пані Світлану Водолагу з ДСНС, яка сказала, що їм вдалося рятувати 19 людей. Одна людина точно, на жаль, загинула. Тіло іншої щойно дістало, але ще не констатувало смерть. І одна людина, за попередньою інформацією, може ще перебувати під завалами. Інформація може змінюватися, оскільки роботи тривають. Перекриваємо, закриваємо. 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 Закриваємо.